тисячі робочих місць збережені, валютні надходження у бюджет країни, нові проєкти. Це релоковане представництво EPAM Ukraine у південному регіоні. IT-компанія одна з перших евакуювала свій бізнес у Закарпаття. З березня місяця знаходжуся в Ужгороді, в компанії працюю 1.5 роки, мені дуже подобається і я дуже вдячна компанії за те, що вона мала великий вплив на те, щоб допомогти своїм співробітникам бути у безпечному місці і не втратити роботу. Нормально ж пережили, видите, я ж живий. Працюється хорошо, ну офіс відкрили тут в Ужгороді, класно. З 2017 року. Хорошо мне здесь живется, но я имею в виду компания, это прям, ну, я работал до этого в других сферах, и поэтому мне было с чем сравнить. Могу сказать, что в IT-шной сфере работа просто сказка, отпуска, там есть больничные, нельзя работать слишком много, это действительно как бы тут даже не получится. Чем больше ответственности, тем больше вознаграждения. Компания помогает в профессиональном росте. У перший тиждень війни переїхали в Ужгород цілими сім'ями. За 2 тижні облаштували офіс. Спочатку жили тут, у цьому приміщенні, згодом знайшли житло. А діти досі проводять своє дозвілля з батьками. У мене дуже багато ігор на телефоні. Працюю, я бігаю катаюсь на самокаті. Приміщення, світло, стабільний інтернет та комп'ютерна техніка – основне, що потрібно для роботи. Період пандемії навчив працювати віддалено, тому до воєнного стану адаптувалися швидко. Співробітники виконували роботу онлайн навіть з підвалів у гарячих точках. Компанія EPAM Україна є IT-лідером на ринку України. У нас працює близько 15 тисяч IT-фахівців. Ми працюємо над всіма, можна сказати, сферами бізнесу. Це і фінанси, це і комерційний бізнес і так далі, це і страхівка. Люди працюють на різноманітних проєктах, в інтернаціональних командах і працюють над різними цікавими проєктами. Це і інженери, це і проєкт-менеджери, бізнес-аналітики, тестувальники і так далі. Підприємство не тільки успішно релокувалося у Закарпаття, а й ефективно працює. За воєнний час додалися нові проєкти, серед них і державно важливі. Мова про гуманітарну платформу, яка сприяє швидкому розмитненню товарів. А також розробляють з відповідними службами програми, що допомагають зберігати дані. На картах показують різні об'єкти, допомагають розмінуванню тощо. Продовжуємо працювати з нашими клієнтами, які в нас є. Вони Stand with Ukraine, залишаються з нами, надають нам більше і більше можливостей та нових проєктів, а також за рахунок тих клієнтів, які в нас зараз є, ми отримуємо нових, які хочуть підтримати Україну, українців, які хочуть наблизити нас до нашої перемоги та надають нові проєкти. За рахунок цього ми бачимо невеличкі зрости, ми будемо працювати над тим, щоб у нас було більше клієнтів, більше цікавих проєктів для наших людей. До 30% росту прогнозують у цьому році IT-підприємствам, каже Сергій Гаращук. Усі трохи призупинилися, аби рестартанути. І це працює і в рідному Закарпатті, адже понад половина усіх релокованих у краї потужностей – IT-сфери. Сьогодні на території області працює близько 400 релокованих підприємств. Нарощування темпів відбувається постійно. У нас є відповідні надходження до бюджету, до місцевих бюджетів, як до обласного, так і до бюджету територіальних громад. Більшість територіальних громад вже перевиконують план надходження до бюджетів. Тобто, завдячуючи цій релокації, завдячуючи тому, що ми зберігаємо економіку України на території Закарпаття, місцеві громади отримують відповідні надходження до бюджету, які можуть використовувати в першу чергу саме на розвиток. Аби підтримати тенденцію розвитку, у краї створили закарпатський IT-кластер, серед засновників якого і компанія EPAM. А ще інвестують у IT-освіту задля перспектив росту і працюють на рідній землі на благо України.